Ми можемо сідати. Дякую, група прославлення. Слава Богу за цю можливість поклонятись Богові, за цю можливість бути сьогодні на цьому місці. Я радий за можливість сьогодні ділитись словом на цьому місці. Сьогодні ми будемо говорити про Ісуса, точніше про Його ім'я. І тема проповіді сьогодні називається «Ісус говорить». «Ісус говорить» – назва проповіді. О, якби Ісус сказав, якби Ісус сьогодні промовив чиєсь життя слово. Хто з нас має потреби, нужди, зцілені, звільнені від чогось? Майже всі. Я думаю, що всі. І якби Ісус сьогодні сказав слово, то наша потреба, вона була би вирішена, якою би вона не була. І сьогодні ми, християни, можемо недоотримувати благословіння, зцілення, звільнення і інші відповіді на потреби, тому що одна із причин – ми можемо недооцінювати силу імені Ісуса. Тому що коли Ісус говорить, нічого не може йому перешкодити. Якщо Ісус відкриває двері, ніхто не може їх зачинити. І з цієї простої логіки можна сказати, що все, що нам потрібно в цьому житті, це Слово Ісуса Христа. В наше життя, в нашу ситуацію. Не просто загальне Слово для всіх. Ми знаємо, що Бог любить, це написано в Слові Його, що Він любить всіх людей. Ми знаємо, що Бог бажає, щоб всі люди спаслись. Амінь? Але я думаю, що кожен хотів би почути Слово для своєї ситуації. Слово Ісуса, що Він скаже, що Він думає, які двері Він відкриє своїм словом в нашому житті, які може ще сьогодні бути, можуть зачиненими. І, як я вже сказав, нам сьогодні потрібне Слово Ісуса. Я вірю, що сьогодні Слово Ісуса може прозвучати, якщо ми будемо уважними для нас особисто, якщо ми повіримо в те, що Христос здатен сказати в мою ситуацію, то ми можемо почути щось від Бога. Знаєте, якось я проповідував, і після проповіді до мене підійшов брат старшого віку і сказав: «Непогана проповідь, ти молодець, але я хотів би тебе поправити. Коли ти молився в кінці, ти не сказав в ім'я Ісуса Христа, коли ти молився за покаяння людей». І знаєте, я думаю, оце знайшов до чого прикопатись. Можливо, і добре було би сказати. І я сказав: «Добре, добре, дякую за те, що така підсказка є». І знаєте, і коли я готувався в наступний раз до проповіді, я згадав цей випадок і подумав, треба буде помолитись в ім'я Ісуса Христа сказати, хоча б заради цього брата, тому що я і так молюсь в ім'я Ісуса Христа, я це знаю. І, можливо, хтось з вас пам'ятає, що саме на тому служінні, коли було покаяння, я помолився в ім'я Ісуса Христа, і було проявлення демонів. Якщо хтось пам'ятає. І, ви знаєте, я подумав, це цікаво. Мабуть, це впливає. Ім'я Ісуса Христа, воно відоме не тільки на фізичний весь світ, а й на весь духовний світ. Амінь? Івана 14 глава, 12 і 14 вірш. Євангеліє від Івана 14, 12, 14. «Знову і знову запевняю вас». Це слова Ісуса.
що той, хто вірить в мене, робитиме діла, які я роблю. Навіть більше від них чинитиме. Бо я йду до Отця. І що тільки попросите в моє ім'я, те й зроблю, щоби прославився Отець в Сині. Коли мене про щось попросите в моє ім'я, я те зроблю. Я думаю, нам треба дуже гарно зосередити свою увагу і ще раз подивитись на цей вірш. Тому що сам Христос сказав, знову і знову запевняю вас. Деякі тижні, неділі Христа, вони отак описані однією фразою. А це був випадок, коли вже напередодні розп'яття Христос зібрав учнів і сказати їм щось важливе. І декілька глав, кожне слово описане. І серед цих глав є вірш, на якому Христос зосереджує особливу увагу і каже, знову і знову запевняю вас, Бог неба і землі хоче запевнити нас в чомусь. Це надважливий вірш. І каже, що той, хто вірить в мене, в Ісуса Христа, як Бога, який може зробити все, що забажає, все, що скаже, воно так і буде. І діла, які я роблю, що робив Ісус, ми знаємо, навіть більше від них чинитиме, бо я іду до Отця. Тобто Христос фізично вже не мав можливості зцілювати, проповідувати, випускати вимучених на свободу, тому що в нього була інша місія, інше завдання в нього було. Ми з вами знаємо про це завдання, учні ще не знали, що йому потрібно було йти на хрест. Тут є певні секрети. Перше, запевняю вас, що якщо хто, перше, вірить, потрібно вірити. Друге, просити, попросить, щоб прославився Отець в Сині. Це коротка формула. Потрібно вірити, потрібно просити в ім'я Ісуса. Питання, коли ми просимо, чи прославиться від цього Христос, чи прославиться від цього Бог Отець. І такі справи, як робив Христос. Насправді вже можна було би закрити Біблію і сісти, тому що я, мабуть, все сказав, що хотів. Але ще дещо доповню для кращого і більш широкого розуміння, що Христос, він прийшов на цю землю, ми знаємо, що він зціляв, ми знаємо, що він робив гарні справи, проповідував, що він був добрим, милостивим. Але насправді це не була ціль Ісуса Христа. Абсолютно. Якби це була ціль Ісуса Христа, то він робив би це все своє життя, і воно було би довгим, і це було би дуже корисно, що Христос би прожив би ще багато років. Він навіть до 30 років цього не робив. Все, що він зробив, це він показав приклад для учнів, для нас з вами, що ми можемо робити. І іноді ми недооцінюємо або не до кінця розуміємо роль імені. Тому що не так важливо, хто сказав ці слова. Можна багато говорити, кричати, шуміти. Але важливо не так, що говориться, а як хто це сказав. Мати Тереза сказала, неважливо, хто і що говорить про вас. Приймайте це з усмішкою і продовжуйте робити свою справу. Люди говорять різні речі про нас. Лукавий диявол говорить різні речі про нас. Він говорить, що ми недостойні, що ми грішні, що ми згрішили, що ми не маємо права прийти до престолу нашого Отця. Як сказала мати Тереза, неважливо, хто говорить, приймайте з усмішкою і продовжуйте робити свою справу. Важливо, що сказав про нас Бог. Амінь? А що сказав про нас Бог? Що ми діти Його, це номер один. І в цьому вся повнота. Те, що Він любить нас. Те, що Він бажає для нас всього найкращого. І що Бог сказав про мене? Що я Його дитя. І це самий високий, важливий титул, який я можу отримати для себе. Не те, яке я служіння маю, не те, що я роблю,
а те, що я його дитя і всі ми його діти. І сьогодні це найкраща новина і радість для нас, що ми його діти, брати і сестри. Христос любить нас. Христос бажає зцілення. Христос бажає для нас виходу. Христос не бажає наших сліз. Христос не бажає, щоб ми мучились. І три важливих запитання, які сьогодні ми можемо відповісти для себе, спробувати. І спробувати і зробити це, тому що Біблія говорить про це. Перше запитання – чому ім'я Ісуса? Чому ім'я Ісуса? Чому треба робити в ім'я Ісуса? І якщо чесно, раніше, коли я молився, то в кінці я говорив в ім'я Ісуса, амінь. Це така була приставка, знаєте, в кінці молитви, яка означала, ну ось мені потрібно закінчувати, тому до побачення, дякую за проведений час. Я не до кінця усвідомлював, що коли я говорю в ім'я Ісуса, то це змінює, в принципі, всю мою молитву. Тому що те, що я прошу в ім'я Ісуса, Христос сказав, дивимося вище, я те зроблю. Коли мене про щось попросите в моє ім'я, я те зроблю. Дії 4 глава, 12 вірш. Дії 4:12. І в нікому іншому немає спасіння під небом. Немає іншого імені, даного людям, яким належить нам спастися. Тобто, дуже важливо розуміти, що саме Ісус, ніхто інший в цьому світі не має повноважень на те, щоб ми отримали спасіння. Чому? Якщо коротко, то Івана 3:16. Якщо ми ще розглянемо більш широко цю ситуацію, то, ви знаєте, не так... Добре, давним-давно я дивився фільм. Да, це було давно. Але я згадав його, коли я готувався до цієї проповіді. Можливо, хтось бачив. Фільм називається «Армагеддон» 98-го року. Може, хтось бачив його, ні? Да, це такий відомий фільм. Брюс Вілліс в головних ролях. І ви знаєте, я коли дивився цей фільм, я побачив деякі паралелі. Все-таки в Голлівуді люблять заглядати в Біблію. І я це дуже часто бачу. Що вони люблять цю ідею, сценарію. І суть цього фільму, для тих, хто не бачив, що на Землю летить комета. Це така просто декілька речень. На Землю летить комета, і вона, умовно кажучи, прилетить через 18 годин. І Земля буде зруйнована. Весь світ наш буде зруйнований. Так як гріх, да? Він зруйнує весь наш світ, якщо щось би не відбулося. Наш світ був би зруйнований, і духовний, і фізичний. І єдиним правильним рішенням знаходять відправити назустріч цій кометі людей, добровольців, які загинуть, які зможуть встановити бомбу і взорвати цю комету для того, щоб вона, коли вона взорветься, її обломки, вони змінять траєкторію і не впадуть на землю, або, можливо, якісь дрібні, але це вже не буде зруйнований світ. І в цьому фільмі прообраз, мабуть, Ісуса Христа, головний герой Брюс Вілліс з командою, але він один, який все ж таки залишається і бере на себе в певний момент відповідальність. В нього був вибір або вижити, або спасти світ. І він бере на себе відповідальність спасти світ. І хотів би коротенький фрагмент показати. Це його діалог з його дочкою, яка, можливо, являється уособленням нас, дітей Божих, а він уособленням Ісуса Христа, перед тим, як він просто зробить цю операцію і помре. Давайте коротенько подивимося цей діалог на екрані. Сюди. Електроніка в нормі. Курс визначений. Окислювачі завантажено. Г'юстон, ми злітаємо рівно за 3 хвилини. Тату? Привіт, Грейсі. Привіт, сонечко.
Грейс, я знаю, що обіцяв тобі повернутись додому. Я не розумію. На жаль, мені доведеться порушити своє слово. Я теж тебе обманювала, коли сказала, що не хочу бути схожою на тебе. Насправді, я твоя копія. Усе хороше, що в мені є, від тебе. Тату, я дуже тебе люблю. Я пишаюся тобою. Мені так страшно. Так страшно. Я знаю, доцю. Але незабаром тобі не треба буде боятися. Скажеш Ципі, що без нього я б нічого не зміг. Нічого. Я шкодую, що не зможу повести тебе під вінець. Але якщо ти не проти, час від часу приходитиму до тебе. Я люблю тебе, Грейс. Я теж тебе люблю. Мені треба йти, сонечко. Ні, тату. Ні. Ні, тату, ні. Що ж зробив Ісус Христос? Він зробив дещо неймовірне, дещо, чого ніхто не робив до і після нього. Коли загроза під назвою гріх насувалася на наш світ, і він мав бути зруйнований по закону, так як перший світ він був зруйнований, тому що закон вище, і Христос взяв на себе цю відповідальність. Він прийшов на цей світ, він прожив життя, і коли він помер, сталося щось неймовірне. Це така, знаєте, місія невиполніма. Тому що кожен, хто помирає, він зробив хоча б маленький гріх. Кожен, кожна людина. І тому вона після смерті, вона підвладна гріху. І кожна людина до приходу Христа після смерті відправлялася куди? Хто скаже? В пекло. Шеол. Так, там було лоно Авраама, місце очікування, але не саме приємне. І що зробив Христос? Ви знаєте, коли він ходив на землі, він був смиренним. Коли він ходив на землі, він був милосивим, добрим. Але коли він помер, він там вже діяв з позиції сили. Написано, що він опустився всередину, в ядро землі. І там відбулася битва між ним і лукавим, між дияволом. І він відібрав, силою відібрав, демонстративно перед всім царством сатани, він відібрав ключі від аду і смерті. Він змінив правила. І знаєте, і саме тому Христос, він являється тим, чиє ім'я сьогодні боїться весь духовний світ. Тому що в них є тригер певний. Певні згадки є, коли вони чують ім'я Ісуса. Вони бачили його в силі. Вони бачили, коли їхньому начальству Ісус робить, зв'язує. Написано, що ніхто не може взяти ці слова Ісуса. Речі сильно, поки не зв'яже сильно. Він зв'язав його, я думаю. І відібрав ключі. Саме тому і об'явлення, 1 глава, 18 вірш, написано: «Я був мертвий, і ось я живий на віки віків. Я маю ключі від смерті і від аду». Це слова Ісуса Христа. Друге. Що робити в ім'я Ісуса? Перше було, чому ім'я Ісуса? Друге. Що робити в ім'я Ісуса? Для чого нам ім'я Ісуса? Що ми говорили в ім'я Ісуса, і це все відбувалося. Це якась кодові слова, чи це якісь магічні слова? Що це таке? Для чого нам? Щоб бути щасливим? Щоб бути здоровим? Це є самою більшою ціллю нашого життя. Чи, можливо, бути успішним? Чому Ісус, коли хворів, він сам себе не уздоровлював?
Чому, коли Христос був голодний, він не створив собі чудо і хліб не зробив? Це навіть спокуса була від лукавого. І давайте подивимося, що робив Ісус більш детально. Луки 4, 18-19. Луки 4 глава, 18-19 вірш. Написано. «Де Дух Господній на мені?» Слова Ісуса, які він цитував. «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених, відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування». І тут є деякі ключові слова. Благовістити, зціляти, проповідувати, відпустити на волю, звіщати рік помилування. Час помилування звіщати. Ось в чому полягає наші повноваження, які Христос передав ще тоді своїм учням, тобто сьогодні нам, тому що ми являємося учнями Ісуса Христа. Робити ці речі, благовістити, зціляти – це повноваження, які сьогодні Христос передає нам. Знаєте, як документи на правовласність. Тепер ви це робіть, ви володарі цієї сили. Зціляти, проповідувати, відпустити на волю. Хтось хоче, можливо, зціляти, щоб було, знаєте, помазання таке, щоб його бачили люди. А чи хочемо ми проповідувати визволення? Чи хочемо ми проповідувати Божу благодать? Чи хочемо ми мати справу з людьми, які не завжди відповідають нам взаємністю, не так радісно сприймають, коли ми хочемо їм допомогти? Чи готові ми повністю, з усіма пунктами перейняти цей важливий документ Ісуса Христа? Тому що, як ми бачимо, Ісус Христос, Він пішов на смерть. Учні Його настільки були, утотожнили себе з Ним, настільки були одне цілим, що теж захотіли піти на смерть. Це був їх вибір. І, як я вже говорив сьогодні з приводу нас, як це слово стосується конкретно нас, ви знаєте, зазвичай в нормальному світі люди самі по собі не зцілюються. Але якщо Ісус говорить, зазвичай люди мертві не воскрешають. Не воскресають. Це ненормально, якщо людина воскресне. Це не є нормою наших фізичних законів. Це порушення. Але якщо Ісус скаже, ви знаєте, що в житті можуть піднятися бурі і вітри, і внутрішні, і зовнішні, емоційні. І якщо Ісус скаже, вони затихнуть. Якщо Ісус скаже, бурі нашого життя і шторми, вони затихнуть. І ми пам'ятаємо історію про Лазаря. Не буду її зачитувати. Це був друг Ісуса Христа, який помер. І він вже прийшов для того, щоб його воскрешати. І ми пам'ятаємо, що коли він прийшов, то всі плакали, його друзі плакали, Марія плакала. Написано, що Христос вважав Лазаря своїм другом. І Марія каже йому: якби ти прийшов раніше, не помер би брат мій Лазар. І Христос говорить їй: вірь. Вона каже: вірю, Господи, що всі ми воскреснемо в останній день. І Христос говорить: я є воскресіння. Він її, знаєте, провокує. Провокує її. І потім, коли він підійшов до гробу, його почали відмовляти. Тому що щось уже Христа понесло не туди. Вже запах був. Вже процеси почалися якісь. І Христос, не дивлячись на те, що почалися процеси,
пішов запах, завалили камінь, вже все, закрили, поставили крапку. Христос, не чіпай рану. А Христос говорить інше. Лазар, вийди вон. І сьогодні Христос звертається до когось, я вірю, вийди вон із своєї проблеми, із своєї залежності, із свого невір'я, із своєї депресії. Вийди вон в ім'я Ісуса Христа. І третє. Чи знаходжусь я під владою імені Ісуса? Чи знаходжусь я під владою імені Ісуса? Дії 19 глава, 13-16 вірш. Деякі з мандруючих юдейських заклиначів почали закликати ім'я Господа Ісуса на тих, хто мав злих духів, кажучи, заклинаємо вас Ісусом, якого проповідує Павло. То були семеро синів одного юдейського первосвященика Скеви. Вони це робили. А злий дух у відповідь сказав їм, Ісуса я знаю і Павла знаю, а ви хто такі? І накинувся на них чоловік, в якому був злий дух, і перемігши обох, подужав їх, так що втекли з того дому наги та побиті. Скажу чесно, небезпечно використовувати ім'я Ісуса Христа, не будучи підвладним йому. Небезпечно. І в найкращому випадку нічого не станеться, і ні дух не вийде, ні проблема не уйде. Якщо ми не підвладні Ісусу Христу, то ми не являємо загрози для духовного світу диявола. Взагалі. І хоча це були сини священника, бісам байдуже, чиї ми сини в фізичному світі. Їх не бентежать наші родинні зв'язки, наші статки. Це їх не бентежить абсолютно. І, як сказали ці люди, якого проповідує Павел? Тобто, закликаємо вас в ім'я Ісуса, якого ми не знаємо, але чули, що той чоловік його проповідує. Якщо що, на нього все. Запишіть, да? Але так не спрацювало. І дуже важливо бути під владою імені Ісуса Христа. Надважливо бути під владою імені Ісуса Христа. Тоді ми можемо використовувати, як його діти, це ім'я. І в принципі, що я хотів би ще сказати, що ви знаєте, Бог, він дивиться на життя кожного з нас окремо і бачить, що нам потрібно. Бачить, що потрібно в нашій ситуації, в нашій проблемі. Іноді ми можемо помилятися і думати, що нам потрібно інше. Іноді ми думаємо, що нам, можливо, потрібно відкрити одні двері, а Господь хоче нам відкрити інші двері, тому що Він знає нашу проблему краще за нас. Він бачить нас. Він вже був в майбутньому. І Він знає, що буде там. І тому, як я вже сказав, чому ім'я Ісуса? Тому що тільки Ісус зробив те, чого не міг зробити ніхто. І якщо ми дивимося на інші релігії, ми не бачимо аналогів. Ми бачимо, що в інших релігіях переважна більшість, там іде акцент на справи, що ти повинен бути бездоганним, а ти ж то не бездоганний. Я відчуваю, що я не бездоганний. І ти починаєш приймати форму бездоганного. Хоча би буду виглядати як бездоганний. Хоча би буду виглядати як та людина, яка попаде на умовне небо. Ісус сказав правду, ніхто не може спастись. Це неможливо людям. Але те, що неможливо людям, можливо Богу. Давайте ми встанемо для молитви. Духовний світ, він розуміє тільки слова сили,
з позиції сили. Він не буде, знаєте, віддавати нам перемогу. Силу має Ісус Христос. Силу має ім'я Ісуса Христа. Якщо ми будемо просити, Боже, в ім'я Ісуса, якщо ми будемо мати на увазі те, що зробив Ісус, тому що ціна, яку заплатив Христос, вона занадто велика, щоб ігнорувати це. І саме тому Ісус, який має ключі від пекла і смерті, Він сьогодні хоче тобі сказати: вийди, вийди з свої проблеми. Він сьогодні хоче сказати обставинам навколо твого життя: затихни, перестань. І тут питання в іншому. Чи здібні ми почути сьогодні Слово Ісуса Христа? Чи здібні ми повірити? Тому що віра – це не просто сказати: Господи, я вірю. Є справи віри, є кроки віри. І, можливо, для того, щоб прийняти Слово від Ісуса, нам потрібно вже зробити перший крок. І це дуже важливо. Тому в ім'я Ісуса ми можемо проповідувати. В ім'я Ісуса ми можемо проповідувати. І це буде працювати інакше. Можливо, раніше ми не загострювали на цьому увагу, що ми робимо те, що нас просив Ісус Христос. І якщо щось іде не по плану, це не наша відповідальність, тому що ми просто взяли повноваження, які передав нам Ісус Христос, і сказав: робіть це. Ви не відповідаєте за результат, ви відповідаєте за те, щоб виконати волю. І тому сьогодні ми можемо виконувати волю Божу. Ми можемо молитися за наших рідних. Якщо ми не бачимо прогресу, нам потрібно стати на імені Ісуса Христа. Стати як на камені, стати, знаєте, як на цьому документі і сказати: я нікуди не зійду з цього місця, тому що ім'я Ісуса Христа, воно впливає. І якщо, Ісус, ти сказав, що ми будемо робити такі справи, як ти, навіть більші, то, будь ласка, нехай твоє ім'я, воно діє, коли я буду його використовувати з вірою, немало не сумніваючись, тому що я під владою твоєю. Тому що я не під владою гріха, а вірою я під владою твоєю. І, як я вже сказав, що під владою Христа знаходитися дуже важливо. Тому що ті, хто знаходяться під владою Христа, вони не раби йому. Вони йому друзі, вони йому діти. І багато учнів, вони просто із своєї любові, з бажання говорили: я раб Ісуса Христа. А Христос сказав: я не називаю вас рабами, ви друзі мої. Сьогодні Христос закликає нас, кожного з нас, щоб ми використовували Його ім'я Ісуса, Його ім'я, щоб просити. І про що ми будемо просити, ми те будемо отримувати в ім'я Ісуса. Амінь? Ми будемо це отримувати? Амінь. Давайте воздамо славу Господу за ім'я Ісуса Христа, яке ми сьогодні маємо. Давайте в цій молитві ми помолимося, щоб Бог, Він дав нам віри, допоміг нам стояти на Слові, допоміг нам робити все, що ми маємо робити згідно Його Слову, це вірити. Щоб Бог допоміг нам вірити. Ми не можемо вірити самі по собі. Віра, вона не береться від нашого бажання. Вона, знову ж таки, береться від Слова Божого, наповнюватись Словом, просити. Якщо ми не захочемо, ніхто нам не буде нав'язувати цю владу. Якщо ми не будемо цього шукати, якщо ми не будемо ревнувати, тільки ті, хто, знаєте, переступали край, тільки ті отримували відповідь від Христа, тільки ті, хто позорились, тільки ті, хто... Ми читаємо про начальника митників Закхея. Він виліз на дерево, тому що він хотів побачити Христа. Ми читаємо про жінку, яка страдала від кровотечі. Вона доторкнулась таємно до нього і заховалася, тому що боялася народу, але вона зробила своє. Вартимей, він кричав, коли толпа, вона питалася його заспокоїти, але він не зупинявся. І от
розумієте, за словом просити не стоїть «Господь, дай мені, а завтра я забув за це». Це стоїть ревність. Я хочу використовувати ім'я Ісуса Христа. Я готовий зробити більше, ніж інші. Тому що мені потрібно. Людина, яка просто попросила, дай мені її, це ще не факт, що їй потрібно. Бог бачить, кому потрібно. Він дивиться, оцьому точно потрібно. Тому що він зробив те і те. Він зробив діла віри. І він просить. І написано, якщо тільки попросите в моє ім'я, те й зроблю, щоби прославився Отець в Сині. Все це заради того, щоб прославити Бога. Якщо я хочу отримати чудо від Бога, але потім не готовий свідчити, щоб прославився Бог, то питання, чи треба мені це чудо, чи ні. Тому що ціль чуда – прославити Бога. І тому тут сором ні до чого. Лукавий, він любить цю зброю. Сором. Щоб нам було соромно. Соромно молитись, соромно каятись, соромно просити. Але Христос, він викликає нас. Він кидає нам виклик. Тому давайте ми будемо молитися, щоб Бог дав нам віри, спраги, щоб прославився Ісус Христос, і щоб ми змогли отримувати відповіді на ті нужди, які до сьогоднішнього дня, можливо, здавалися якимось застряглими, можливо, на рака, або ситуації, які ми не розуміємо. Щоб Бог дав нам їх зрозуміти, і щоб Ісус проголосив своє слово в моє життя. Отець Небесний, ми вдячні Тобі за сьогоднішній день, за Твою велику благодать і милість, за те, що Ти, Господь, являєшся нашим братом, Ти являєшся, Ісус, тим, хто визволив нас. Господь, і ми нуждаємось в Тобі. Ми просимо Тебе, щоб Ти сьогодні визволив своє слово. Я вірую в молитві, бачу, що сьогодні Христос хоче визволити своє слово по відношенню зцілення почок. В цьому залі є людина, в якої хворі почки. Я проголошую слово віри в ім'я Ісуса Христа. Нехай прийде зцілення. Сьогодні Господь, Він хоче потішити сестру, яка знаходиться в стані, який вона сама не може зрозуміти. Це депресія, це немає бажання жити, це немає бажання молитись, немає сили, немає читання Біблії. Господь не засуджує. Він говорить, вийди з цієї ситуації. Я зціляю тебе. Христос говорить сьогодні. Галилюя, галилюя, галилюя. Галилюя, ми прославляємо Тебе, наш Бог. Слава Тобі, наш Цар, ми просимо Тебе, нехай Твоє Слово буде явлено, Господь, сьогодні на цьому місці, Господь, і Твої чудеса в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Зараз у нас буде молитва за тих, хто сьогодні вперше, або ви декілька разів, можливо, на цьому місці були, або ви просто відчуваєте, що прийшов час для вас покаятись. Можливо, щось не так, щось відбулося в вашому житті, і вам потрібне покаяння, нам потрібне покаяння. Зараз буде молитва, і до цієї молитви я запрошую, вже можна проходити на це місце, ми будемо разом молитись, щоб Господь Бог очистив гріхи і простив. Зараз можна вийти на це місце, якщо Дух Святий закликає серце, будь ласка, не вагайтесь. Сьогодні сором – це одна із найбільших атак від лукавого. Він хоче нас засоромити. Він різні думки пропонує нам. І ті думки, які він пропонує, вони блокують, якщо ми послухаємо їх, вони блокують наше зцілення, вони блокують наш вихід, вони блокують наше прощення. Тому сьогодні потрібно повірити слова Ісуса Христа, який говорить, я хочу простити, я хочу звільнити, я люблю тебе, я хочу, щоб ти був моїм сином, моєю дочкою. Сьогодні слова Ісуса Христа, вони спасають. Лукавий, він хоче, щоб ми були пригнічені, лукавий хоче, щоб ми були в рабстві. Лукавий хоче, щоб ми не знали свободи, але сьогодні в ім'я Ісуса Христа ми маємо можливість на прощення від Ісуса. Дякую всім, хто вийшов. Зараз ми будемо молитись молитвою покаяння. Я буду вам допомагати, я буду говорити, ви можете повторювати за мною свої ці слова. Якщо ви будете це робити від щирого серця, від себе, то Бог, Він простить вас. Тому, якщо вам зручно, можете заплющити свої очі або так, як вам зручно, давайте зараз будемо молитися, щоб Бог просив, можете повторювати за мною. Отець Небесний,
Я дякую тебе за твою жертву, за твого сина, якого ти віддав за мене. Ісус, я дякую тобі за те, що ти помер за мене. І сьогодні я з вірою приймаю повне прощення від всіх гріхів. Тому що ти сказав в слові своєму, що ти прощаєш мене. Відтепер я твоє дитя. Я дякую тобі за це. В ім'я Ісуса. Амінь.